Доброго дня, ми в Америці. Вже скоро буде 2 місяці. Що я вам розповім? Поділюсь і плюсами, і мінусами, що я встиг за ці 2 місяці. Знайшов роботу, працюю вже, напевно, 6-й тиждень. Робота хороша, ну, непогана. Отримуємо $900 в тиждень. Плюс класна робота, якщо чесно. Я працював в Україні до цього тренером з боксу. Зараз спортивний лагер, футбольний спортивний лагер, кемп, як тут кажуть. Це, типу, українське ком'юніті. І туди приїжджають білоруси, українці, росіяни теж є, на жаль. Але вони такі більш-менш адекватні, типу, вже давно переїхали сюди. Сутичок якихось там негативу немає. Всі підтримують Україну, навіть росіян, білоруси в тому числі. Стосовно плюсів, ну, робота дуже хороша. Важкого нічого не піднімаємо, не працюємо фізично. Даю уроки футболу, слідкую за дітьми. Там буває інколи баскетбол, на басейні час проводимо. Не знаю, якісь там ще івенти, типу, і заходи. В принципі, робота чудова. З мінусів. По Америці, там, наприклад, тренд дорогий дуже. Складно знайти якесь гарне мешкання, типу, приміщення, типу, де ти будеш жити. Це мені не подобається, це цим важко. Але ми знімаємо один бедрум за $900 в місяць, вдвох з дівчиною, при тому, що ми вдвох працюємо, то ходить десь плюс-мінус там, по $500 з комунальними, з усіми цими витратами. То непогано. Оформив бенефіти, там, типу, підтримку грошову на їду. Мені прийшла карточка. Я отримую $240 в місяць. Це на харчування. Я можу цією карточкою користуватися тільки в супермаркетах, там, де продають продукти. Так само ще за ці 2 місяці я оформив медичну страховку, але ще на руки не отримав. Вже записався до лікаря, типу, якщо мені знадобиться якийсь appointment, я можу поїхати. І теж безкоштовно там з якимись умовами пройти лікаря. Зуби можна пролічити безкоштовно. Це з плюсів. З мінусів, що мені не подобається. Ну, це, напевно, якщо їдеш в місто, ми живемо типу, в каунті, в районі, називається Нортіст, Філадельфія. То якщо ж в місто, то усюди парковка платна, це мінімум $5-6, там якась година. Якщо ти їдеш, наприклад, на океан, то тут, в принципі, це плюс, що їхати недалеко, десь година 20. Але майже усюди платні дороги, типу, мало де можна безкоштовно приїхати, там 2, 3, 5, $10, теж постійно платиш. Це плюси-мінуси. Мобільний зв'язок, він в Америці, скажімо так, дорогий. У нас тут з нами є люди теж з України, вони ж трошки більше, ніж ми, то є такі тут сімейні лайн, типу, лінії, ми до них підключились. І платив там не 50, не 70, не 80, не $100, типу, за місяць, а по 30 з людини, це типу норм. It's okay, як вони кажуть в Америці. І, ну, сам, але взагалі зв'язок мобільний дорогий, типу, безлімітні дзвінки, смс-ки, ммс-ки, все таке, типу. За ці 2 місяці придбав машину з рук, типу, шукав довго, обирав, типу, там все складне, дуже таке складно. Тобто з машинами, коротше, і, до речі, підчеркну, типу, загального транспорту. Місцевого зовсім немає, взагалі він мертвий. Якщо ти приїхав в Америку, будь готовий, що якщо ти не в великому місті, типу Нью-Йорк, Чикаго, де немає, де є метро, типу ти можеш вижити, а в таких містах, як Філадельфія, типу це тільки автомобіль, і тут всі передвигаються на автомобілі. Ну, з цим проблема. Якщо ти хочеш, типу, влаштуватися на роботу, то тобі треба перейти автомобіль, бо тобі потрібно буде до якось добратися, типу. І тачку ми взяли на маркетплейсі, я там обрав за нормальні, адекватні гроші, там, вона десь мені стала там 3 тисячі. І їздиться чітко, все класно, типу, це не дорогим. У нас би в Україні вона десь коштувала більше, наверное, 1010 з розтаможкою, з усіма моментами. Тут за 30 взяв та ганяє, це як розходний матеріал. На машині, до речі, ніхто не дивиться, як в Україні, о, в тебе крута тачка. Якщо звертати увагу, то це, типу, питають, де ти живеш, в якому домі, типу, і все дуже залежить від району. Чим кращий район, типу, там школа хороша, і всі намагаються, типу, більше, типу, ближче до хорошої школи. Що ще? А, саме таке одне з мінусів, типу, це стосовно моєї справи, мого кейсу, що я подав на social і social security number, це я в Україні як ідентифікаційний номер,
і я його ще не отримав, вже чекаю, чекаю. Так само з воркпермітом, це дозвіл на роботу. Його я теж ще чекаю, типа, я все подав, все на сайті, типа, USKIS пише, що типа, чекай, чекай, типа, вже там майже все, але ніяких новин стосовно цього немає. Стосовно харчування продуктів, ціни тут, як би там хто не казав в інтернеті, що такі самі однакові, як у нас, це неправда, тут дорожче. І найгірше те, що ти приходиш, дивишся, типа, ну, там, стільки-то, там, 2-3 долари, ти дивишся, там, типа, це за паунд. І ти думаєш, паунд, що це кілограм, але це пів кіла. І ціна, в принципі, та сама, але ти платиш постійно, типа, за пів кілограма, а не за кілограм. І стосовно, що, типа, якщо ти рахуєш, то кілограм буде дорожче. Їда дуже погана, фастфуди неймовірно жахливі, їда пластмасова, типу, знайти щось смачне дуже важко, постові найгірші, які тільки можуть бути. Реально нічого мені з таких, типу, не подобається. Єдине, що мені подобається, це напої. Напої тут реально смачні. А в плані там якісь бургери, піца, все фігня. Тако спробував, шляпа. Не знаю, всякі ще там буріто теж не сподобалось, коротше, і це, типу, якісь топові заклади, і хороший рейтинг, типу, мені взагалі не вийшло, не знаю, в Україні набагато краще, ніж це 100%, типу, і по ціні, типу, і по всьому, але тут, що мені подобається, набагато легше заробляється гроші, типу, ну, труд ти саме використовуєш в Україні, час, сили, типу, але ти відчуваєш, що до тебе приходять гроші.